Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко. Сьогодні відповім на запитання наших підписників, які запитують, а як відрегулювати розход витрати вуглекислоти для полунапівавтомата. Ось це пальник напівавтомата електричний, який проводить зварювання отакої омідненної. Це мідний дріт. Для того, щоб зварювати, треба захистити зварювальну ванну від кисню, який в нашому повітрі. В повітрі кисня десь 20%. І щоб не окислювалась ванна зварювальна, її треба захистити. Чим захищають? Захищають подачі ось сюди, через цей отвір, вуглекислоти. Але, якщо його подати мало, то зварювальний шов буде кипіти і буде спорами. Якщо подати забагато, то у вас буде зайві витрати. А все ж таки балон вуглекислоти, він коштовний. І тому треба регулювати витрати. Регулювати. Яким чином? Є два головних способи. Тобто заданий тиск і пропустити через маленький отвір, через дюзу. Це робиться за допомогою регулятора розходу AR40U30. А традиційно було, ще за часи Радянського Союзу, не було взагалі, не було автоматів 50 років тому, не регуляторів розходу, був єдиний УР-6, його так і називали редуктор, УР-6. Углекислотний редуктор 6 на 6 кубов на годину, він робив такі витрати. На сьогодні такі витрати для зварювання не потрібні, бо все, що вам потрібно, не більше 1 куба на годину. Не більше. І це ви зможете так відрегулювати, коли у вас є регулятор розходу AR40U30. У нього друга шкала манометра, вона саме проградуйована в літрах на хвилину. Перевірити ці витрати можна отаким ротаметром. Ротаметр, коли ви запускаєте, нажали, пішло газ, і от так ви надягаєте, і бачите здесь. Перевіряєте, правильно ли працює наш регулятор розходу. Які ж саме витрати треба для більшості робіт? Дрот, дріт зачастую використовується для більшості робіт. Або 0,8, або 1 мм. Достатньо мати від 5 до 10 літрів на хвилину. Від 5 до 10 літрів на хвилину – це достатньо для того, щоб виконувати більшість робіт. Робіт по електрозварюванню. Непогано ще мати підігрівач, бо в холодну пору року вуглекислота замерзає і у вас перестає подачі, взагалі перепиняється. Тому для цього треба мати підігрівач. Електричний підігрівач, який становиться перед редуктором. Отак вони з'єднуються. Ну, ось, друзі, дякую за увагу. Тому традиційне, ми досі випускаємо УР-6, бо його запитують. Звикли так. А правильно використовувати AR40U30. Але в будь-якому випадку, що це, від 5 до 10 літрів на хвилину. Дякую за увагу ще раз.